Мені один француз сказав таку фразу. Три чемних слова і посмішка відкривають любі двері. Коли чоловік жінці говорить? Ні, просто людина. Людина, коли в неї в роті є три чемних слова, добрий день, дякую і щось яке. Чи вибачте, чи до свідання, угу. Щось таке. Ну, навірно, вибачте. Угу. І посмішка відкривають абсолютно любі двері. Це точно. Я люблю тебе, це класно. Ну, ну, ти, да, ну там... ти не скажеш не всім, да, дійсно. Да, така, ти сидиш на касі, приходиш, там сидить така жіночка тобі, така продає тобі ковбаску. А ти кажеш, я люблю тебе. Вона каже, 3,50.